Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Мішки зі сміттям валяються по вулицях, а під сільрадою їх уже ціла купа. Понад місяць не вивозять відходи з села Довге. В обслуговуючій організації кажуть, через борги жителів така ситуація у більшості сіл району. Більше про проблему – далі. Нове комунальне подорожчання для ужгородців. З 1 грудня тариф на вивезення сміття в обласному центрі зросте на понад 50%. Сьогодні подорожчання офіційно дозволили на засіданні міськвиконкому. Залишити дитину на ніч чи забрати після завершення робочого дня. В обласному центрі працюють два цілодобові садочки. Малюків тут можна залишати у режимі нон-стоп для дуже заклопотаних батьків. У Мукачево прибув поїзд класу «Інтерсіті» з Будапешта. Це локомотив та один пасажирський вагон. Поки для тестування. Точної інформації про перший рейс досі нема. Сміттєвий колапс на Іршавщині. Більше місяця не вивозять сміття у Довгому. Біля кожного будинку тут чималі купи мішків із відходами. Люди в розпачі, кажуть, сміття припинили забирати ще місяць тому, без попередження. Тож уже 4 тижні баюри лежать просто вздовж вулиці. Не як в нас горами стоїть сміття. Ми що могли, ось ми закопували на городі, а що ні, то стоїть у нас у міхах. Я так чула, що порожників много не платять, то зато й не забирають сміття. І скільки вже як не вивозять сміття від вас? Вже місяць. Навіть мусор так по вулицях. Да, ну, до вересня, квитанцію, до вересня поплачено, а мусор стоїть. Величезна купа відходів просто в центрі села поруч із сільською радою. Вивезенням сміття з Довгого займається підприємство «Екоїр». Ця ж приватна фірма в 2013-му отримала в оренду єдиний полігон на весь Іршавський район. За умови, що організує вивіз сміття з усіх сіл району. Натомість на сьогоднішній день вивозить лише з 3. Керівник зустрітися з нами не зміг, але телефоном розповів, з Довгого відходи не вивозять через заборгованість населення. З цієї ж причини припинили обслуговувати і решту населених пунктів району. Люди перестали платити кошти за роботу, яка вже була зроблена. І ми зупинили товариство, яке зупинило роботу. Нема грошей для подальшої роботи. Це не тільки Довге, у нас є більше таких населених пунктів. Товариство «Екоїр», коли почало працювати, ми були дійшли до 25 населених пунктів, де ми працювали. Перше село, яке ми залишили, це Лисичево. Ми зупиняли село за селом. Тарифи за вивезення сміття для кожного населеного пункту різні. Чим далі село знаходиться від полігону, тим дорожче. Кожна довжанська родина у середньому має платити підприємству 200 гривень. У Довжанській сільській раді кажуть, проблеми з вивезення сміття тут почалися ще рік тому. Із 1700 дворогосподарств договір уклали з 80%. Більше 300 хат боргують фірмі. На 1 жовтня сума боргу досягла 70 тисяч гривень. Основна причина – це, провівши аналіз тих, хто не платить, на сьогоднішній день із це 90% – це сім'ї, які опинилися в важких обставинах, і по тій чи іншій причині вони не можуть просто оплачувати кошти. Ну, це не такі великі суми, це приблизно 70 тисяч загальна заборгованість, а 62 тисячі гривень – це заборгованість 50 родин, які не заплатили і не платять вже більше року за вивезення сміття. Фактично сільська рада не впливає на тарифоутворення. Тарифи розробляють, ну, це організації, які надають послуги і затверджуються районною радою. У районі кажуть, аби вирішити сміттєву проблему, деякі сільські ради вже почали вивозити відходи самотужки чи переукладати угоди. Сміття вивозиться із 47 населених пунктів, які є в Іршавському районі, по-різному. Вивозить дане підприємство, вивозить також комунальне підприємство «Тепломісто», вивозить підприємці «Дешко», і вивозить з окремих населених пунктів, вивозить підприємство «Аве». На сьогодні ситуація складається так, що «Екоїр» перекладає свої ті функції, які вона повинна була виконувати за домовленостями, на сільські громади. Тобто село сьогодні повинно знайти того, хто б взяв на себе можливість збирати і вивозити на мусорник, який сьогодні є на території Дубрівської сільської ради, заключати договори
А екоїр десь стає в таку пасивну позицію прийому і отримання коштів за те, що на сміттєзвалище вивозять мусор. Наразі ж сміття на полігон, який знаходиться на території Дубрівської сільради, звозять із 47 населених пунктів району. За вивезення сюди кожного кубометру відходів треба заплатити 52 гривні. Бо нині єдиний орендатор «Екоїр» фактично має монополію на використання звалища і встановлює ціни. А поки сміттєва проблема стає загрозливою і для навколишнього середовища. Несанкціоновані сміттєзвалища почали утворюватись на полях, уздовж доріг та біля річок. Ганна Товт, Іван Романець, Сіріус Ньюс. Вартість вивезення сміття в Ужгороді збільшилася на понад 50%. Містянам доведеться платити більше вже з 1 грудня. Якщо досі мешканці квартир платили 14 гривень 19 копійок з людини за місяць, то вже з грудня 21 гривню 78 копійок. Вартість послуг з вивезення твердих побутових відходів у будинках приватного сектора зростає на 8 гривень на одного мешканця за місяць. За один 120-літровий контейнер для відходів – майже 80 гривень. За вивезення сміття ужгородці не боргують. Нині сплата за послуги, які надає АВА, більше 95%. А платіжки з урахуванням нового підвищеного тарифу ужгородці отримають у січні. У АВА пояснюють, відповідне клопотання в міськраду подали ще у вересні. Мовляв, востаннє тарифи переглядали більше року тому, у серпні 2017-го. А з того часу, кажуть, зросла ціна енергоносіїв, комплектуючих, паливно-мастильних матеріалів. У діючих тарифах у нас ціна палива була врахована в сумі 24 гривні 50 копійок. В нинішніх тарифах врахована 31 гривня ціна паливу. Доки ми пройшли цю процедуру, вже пройшло 2 місяці, як ми подали. На жаль, паливо ціна вже зросла знову і вже складає 34,50. Хоча в цих тарифах, яких прийняли сьогодні, 31 гривня. Було розглянуто економічну обґрунтованість підняття тарифів. Комісія, міжвідомча комісія по ціновій політиці розглянула також дане питання та погодила цей проект рішення. Ви мене вбили. Я і так 75 гривень кожен місяць плачу. У нас 5 чоловік. Ой, ні, у мене стільки немає сміття. Але це досить багато, мені кажеться. Мені основне, щоб вивозили. Там платити 14 гривень чи 21 – це не є проблема. Фірма, в принципі, обґрунтовано це зробила, тому що роботи в них багато. Кінцева сума, до якої ми йдемо, вона не є такою значною. Але разом з тим неможливо допускати такого різкого підняття. Тобто 50% одразу рішенням одного дня, і ми так різко піднімаємо. Напевно, того вартує. Якщо буде частіше в місті, то добре. Уночі в Ужгороді згоріли 2 позашляховики. Повідомлення у поліцію надійшло від 51-річного власника сьогодні близько 1:00. Чоловік повідомив, що у дворі його будинку на вулиці Філатова зайнялися 2 машини. Вогонь дощенто знищив Volkswagen Touareg та Audi Q7. Автівки належали родині екс-начальника Закарпатського управління СБУ часів Януковича Михайла Феделеша. Сам екс-силовик підтвердив це у телефонній розмові. Причиною вважає підпал. Можливі версії не озвучує. Поліція розпочала слідство. Співробітники Ужгородського відділу поліції за фактом даної пригоди розпочали слідство. Наразі в нас відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. З місця події вилучені речові докази, які направлено на експертизу. За результатами експертизи буде остаточне рішення прийнято. Майже 38 тисяч закарпатців хворіють на цукровий діабет. 6 тисяч із них – інсулінозалежні. І з початку року лікарі виявили більше 2 тисяч нових випадків. Аби забезпечити хворих інсуліном, області треба більше 2,5 мільйонів гривень щомісяця. Пацієнти отримують інсулін безкоштовно або за частковою платою, залежно від ступеня компенсації цукрового діабету. Сьогодні, у день боротьби з цукровим діабетом, в Ужгороді кожен охочий міг перевірити рівень цукру в крові та за необхідності пройти обстеження. Основна мета акції, кажуть медики,
профілактики, поінформувати людей про здоровий спосіб життя, збалансоване харчування та інші методи профілактики цукрового діабету. Дуже важливо, як засіб попередження діабету, щороку здавати цукор крові, як наче, так і з навантаженням, що має робити сімейний лікар. Профілактика діабету і вчасна діагностика забезпечує нас від пізніх ускладнень. Тут стараються підібрати цей інсулін, одиниці, скільки треба прийняти для того, щоб, як кажуть, було нормально уже вдома. Ну, все залежить, опять-таки, від нас. Якщо ми міру не знаємо в їді, то опять треба йти в лікарню, опять щось міняють, вони другі дають препарат. То від просто люди міру ми не знаємо, скільки їсти. Сьогодні цукровий діабет на третьому місці серед причин смертності після серцево-судинних та онкологічних захворювань. Хвороба вимагає ретельного контролю, постійного прийому ліків та дотримання дієти. 13 тисяч закарпатських батьків боргують аліменти власним дітям. За 10 місяців 2018-го з боржників стягнули майже 68 мільйонів гривень. Таку цифру озвучив заступник начальника управління Державної виконавчої служби області Віктор Овчинніков під час сьогоднішнього брифінгу. Найбільше заборгували жителі Тячівського району, Ужгорода та Мукачева. Мінімальні аліменти на дитину до 3 років складають 900 гривень щомісяця. Від 3 до повноліття – 1500 гривень. Завдяки новому закону, кажуть у виконавчій службі, працювати з боржниками вдається ефективніше. Прийнятим законопроєктом «Чужих дітей не буває» частина перша та частина друга. Державними виконавцями було винесено 4254 постанов про встановлення тимчасового обмеження боржників у праві виїзду відповідно за межі України, про встановлення тимчасового обмеження боржників у праві керування транспортними засобами, у праві користування зброєю та у праві полювання. Протягом звітного періоду всього з добросовісних платників аліментів було стягнено 68 мільйонів гривень, з яких 53 мільйона 572 тисячі було стягнуто саме завдяки застосуванню встановлених законом нових обмежень. 24 години на добу у садочку. Практика дошкільних навчальних закладів у режимі нон-стоп стає популярною в Ужгороді. В обласному центрі цілодобово працюють два садочки – дошкільні заклади номер 18 та номер 40. В останньому не обов'язково залишати малечу і на ніч, зате можна забрати пізніше, ніж з інших садочків. Хоча майже половина діток тут ночує. Страшно, і я хотіла мамочку свою. І потім заспокоїлась і проснулась. Бачите, і не чуємо. Я боялася тести на те. Цей садочок доступний для загалу. Тут нині діють 4 групи. Одна з них – ясельна, де виховується 106 діток. Доба перебування малюка у цілодобовому садочку вартує батькам 21,50. Цілодобовий садочок для батьків, тих, які працюють в другу зміну або працюють вечором допізна. Є у нас п'ятиразове харчування, на 7 приходять нічні. Це помічники вихователів. До ночі в садку малеча звикає по-різному, хоча які би не були завантажені батьки, надовго своїх чад не залишають. Це радять її психологи і додають, перед тим, як залишити малюка на ночівлю, перше потрібно його правильно налаштувати. Розмовляти з дитиною і озвучити те, що вона переночує і коли її заберуть. Звичайно, попередити вихователя, обговорити з вихователем, щоб вихователь вже знав. В будь-якому випадку це буде стресова ситуація і дитина поплаче. Але коли вона буде знати чітко, тоді сльози закінчаться швидше. Син Мар'яни Уманської вчиться вже в старшій групі садочка. Заклад відвідує з 3 років. Мама пояснює, так набагато простіше, особливо, якщо робочий графік батьків ненормований. Наш син ходить в цей садочок і ми ним дуже задоволені, тому що з чоловіком працюємо допізна. І можемо спокійно прийти у 8, в 9 вечора і забрати його. А на ніч ми ще жодного разу не залишали, бо не було і потреби такої, якось шкода дитину залишати на ніч. А от дітки, які виховуються у цілодобовому 18-му садочку, потрапляють сюди за призначенням лікаря. Це заклад санаторного типу і малеча тут тубконтактна. Це означає, хтось із їхніх батьків хворий на туберкульоз. Усього в садочку 110 вихованців, але у режимі нон-стоп працює тільки одна група, яку відвідують 17 дітей. Діти тут фактично оздоровлюються. Їх направляють у заклад на один рік.
А через те, що садочок санаторного типу, дітки тут перебувають безкоштовно і звикають до нового місця за кілька тижнів. Хочу акцентувати увагу на те, що дітки наші здорові. Вони тільки тут оздоровлюються, проходять такі, кажуть, хороше харчування, вітаміни, догляд лікарів. І через рік наш лікар аналізує і всім діткам робиться МНТУ. За його результатами оцінюється стан здоров'я дитини, чи потребує далі ця дитинка перебування в нашому садочку. Ситуація з кількістю місць в цілодобових садочках і в звичайних в Ужгороді схожа. Їх не вистачає всюди. У середньому на 100 місць у дошкільних навчальних закладах нині є 150-160 діток. Заповнені і цілодобові. А от віддати дитину в цілодобову групу на день чи два не можна. За вашим чадом доглянуті вночі тільки у випадку, якщо дитина постійно відвідує такий садочок. Ірина Крупко, Назарій Буц, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс. В Ужгородському ЦНАПі можна розлучитися та змінити ім'я. Перелік послуг, котрі можна отримати через єдине вікно, сьогодні доповнили. Зокрема, можна буде звертатися щодо державної реєстрації розірвання шлюбу за спільною заявою подружжя, яке не має дітей, державної реєстрації зміни імені, державної реєстрації смерті. Працівники уже пройшли навчання. Маємо підписане узгоджене рішення, маємо наказ про призначення відповідальних осіб. І наразі ми очікуємо на доступ до реєстру, який повинен бути сформований до кінця року. Після того, як ми отримаємо до нього доступ, ми готові до роботи. У Мукачеві протестували новий поїзд сполучення Мукачево-Будапешт. Угорські залізничники разом з начальниками станцій Ужгорода та Мукачева і техпрацівниками сьогодні перевіряли готовність залізничного полотна та інші технічні моменти. Зокрема, алгоритм перевірки пасажирів на прикордонному контролі, кількість вагонів та розклад. Це, пояснили, потрібно, аби владнати всі нюанси нового маршруту. Потяг приїхав сьогодні зранку з Будапешта, а вже о 14-й вирушив назад до угорської столиці. Це локомотив та один пасажирський вагон на 85 сидячих місць із столиками, системою обігріву і кондиціювання, а також з вайфаєм. Поки вагон другого класу, але якщо буде великий пасажиропотік, то в планах додати ще один – бізнес-класу. Точну дату запуску маршруту поки не називають, але прогнозують перший рейс до кінця 2018-го. Це пробний варіант, як буде колись в новому графіку вкладено потяг Угорщина і Мукачево. В дальніших випросах там рішали питання, щоб збільшити швидкість, стосування білети, були митники. Обсуждали питання, як буде цей поїзд провірятися. Ще в дальнішому буде скоро протокол у нас. Протокол буде вже рішення визнано, це на рівні Києва, Львова. І потім вже будемо в графік вкладувати, коли він буде цей потяг їхати. Його ще поки в графіку немає. Найдовший 18-й автобусний маршрут вже від завтра запускають в Ужгороді. Перевозитимуть пасажирів три нові електрони. Кожен розрахований на 102 особи. Їздитимуть вони від гіпермаркету «Епіцентр» до Ужну через площі Шандора Петефі та Курятовича. Маршрут охоплюватиме 22 автобусні зупинки у кожному з напрямків та курсуватиме вулицями Боб'яка, Легоцького, Заньковецької, Грушевського, Минайської, Швабської, Собранецької, Грибоєдова та Університетської. Найближчим часом планують запустити ще 4 додаткові автобуси. Цей маршрут, в принципі, на нашу думку, стане основним для міста. Це багатомісні автобуси, низькополі, які дозволять забезпечити перевезення максимальної кількості містян. Будівельне сміття прибрали, ями вирівняли та засипали щебнем. У селі Чікош на Берегівщині сьогодні зранку розпочали обіцяний ремонт шляху. Утрамбували більше 30 тонн піщано-гравійної суміші. Вирівнявши кілометр шляху, в агрофірмі, коштом якої проводяться роботи, запевнили, це тільки початок. Це ще не кінець. Підсипка доріг – це лише підсипка доріг на зимній період, осінньо-зимній період, щоб люди могли їздити туди, ходити. З слідуючого року є у нас програма по асфальтуванню цієї дороги, тобто якусь певний відрізок дороги ми ремонтуємо на слідуючий рік, потім ще, і я думаю, що за 2-3 роки ми відремонтуємо повністю 3,5 кілометра. Нагадаємо, на минулому тижні місцеве сільськогосподарське підприємство, машини якого розбили шлях, замість обіцяного ремонту засипало дорогу до села Чікош будівельним непотребом. Це обурило місцевих жителів та завадило нормальному руху. На підприємстві тоді запевнили, це необхідно, аби зрівняти півметрові вибоїни та почати підсипні роботи.